вся жарівка страшенного норова. Вона собі світила із вечора й до ранку, щоби сяв небо ясне. Лиш на одному місці хотілося їй світити, одні на ціле місто. Та що нам ціле місто? Для неї це ж дрібниці. Світити так від бронів до посвітниці. Ха-ха-ра-ліра, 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 ха-ха-ра-ліра. Дякую вам, друзі, також. Дякую. Дякую вам усім вдома. Прийдемо ще з вами. До зустрічі!